Радиоприемник Нейва РП-205, пятидиапазонный радиоприемник, значить, довгі хвилі, середні хвилі, КВ-1, КВ-2, КВ-3. КВ-1 – це 49 метрів, 41-49, КВ-2 – це 31 метр, і КВ-3 – це 25 метрів. Значить, збоку в нього ручка настройки на станцію, включення, регулювання звуку. Тут я зробив вихід на стандартні наушники діаметр, ну, типу 3,5, звичайні, які тепер використовуються. І тут гніздо для зарядки. Чому для зарядки? Тому що я всередину поставив акумулятор 16, як він там, 16800, значить, на 1600 мА. Там є контролер заряду. Тобто втикаєте його в будь-який USB-порт, можна від телефона зарядку, можна до комп'ютера, і він заряджається. Значить, хватає того акумулятора на 160 приблизно годин, так як ток споживання прийомника в районі 10 мА, а батарея має 1600, ну, приблизно 160 годин безперервної роботи. Значить, ззаді в нього є переключателі довгі, середні, короткі. І в коротких ще переключатель КВ-1, КВ-2, КВ-3. Ну і вхід на зовнішню антенну. От. Побудований прийомник на одній мікросхемі А-283D. Значить, це та ж сама 174-Х10. Ця мікросхема має інтервал напруги живлення від 3 вольт до 12. Тобто саме тому я поставив акумулятор, тому що їх цілком вистачає від 4 вольт живитись. Вона прекрасно працює, вона вже зразу в ній стоїть підсилювач, і вона може видати до 200 мВт, тобто 0,2 Вт. От. Ну, тут по входу ще стоїть польовий транзистор, це УРЧ, усилитель радіочастоти. Ну, а так все стандартно, ГТР-1, катушки настройки, на діапазони підстроєчні конденсатори. Ну, в принципі, схема проста, тому і споживає він досить мало. От. Зараз я вам продемонструю, як він працює. Середні хвилі. Демонстрирует помимо, собственно, заседаний, еще и огромную какую-то, мне показалось, выставку, которая развернута в Сочи, и там от вертолета. КВ-1 – 41-49 метрів. Десятий вечір. Thank you.
по мне хмуря. Довгі хвилі, перша програма польського радіо. І поруша картками його дворі. Będzie tutaj spaliśmy z kumplami. Pokazał okoliczne haszcze. Ale my znajdziemy sobie teraz najlepszą miejscówkę w życiu. Będziemy siedzieć pod prysznicem, aż nam się znudzi. Sami zobaczycie te luksusy. Węgierska... 25 metrów. Radio Watykan.